Тарифи вниз. В Україні вже тиждень діють річні контракти на газ. Я нагадаю, що вони обов'язкові для всіх споживачів. Усе, аби зменшити зимові квитанції за газ. Які альтернативи пропонують постачальники? Як перезимувати в теплі, не витративши все на опалення, розкаже Богдан Вербицький. Традиційний зимовоплатіжний синдром українців. Для мене пенсіонера це смерті подобно. Бо чим нижче на вулиці градус, тим вище цифри у платіжках. Платежі увеличуються фактично 8-9 разів в отопительний сезон. Дорого, звісно, дорого. Ну що я зроблю? Дійсно, що з цим можна зробити? Як зменшити зимові платіжки за газ? Ну як економим, де все. Не кочегарим так, щоб було там 25 градусів, 20-18. Василь Антонович розказує свій лайфхак, як зекономити на платіжках взимку, бо вона в прямому сенсі золота, бо і кубів більше нагорає. Саме холодний час 450, а так 300 кубів отого зимою. Як їх здешевити? Стандартний варіант – залишитися на автоматичному річному контракті. Тобто ціна для вас буде однаково середньою протягом всього року – і влітку, і взимку. Тут все залежить від вашого постачальника. У різних газопоставщиків вона різна, але базова – це 8 гривень без доставки. Чи вигідно? Експерти кажуть, що так. Але якщо ви не бажаєте залишатися на річному тарифі, є альтернатива. Тут все залежатиме від ваших обсягів споживання. Члени асоціації наші, які працюють під брендом «Твій Газбуд», розробили такий тариф, як «Твій газовий платіж рівномірний». Особенность этого тарифа заключается в том, что человек, абонент может платить равномерную стоимость, там, равномерный платеж в течение всего года. Берется потребление, объем потребления в прошлом году и разделяется равномерно платежи на этот год. Тогда получится, что потребители в отопительный сезон будут платить где-то раза в два меньше суммы, чем платили бы по объему потребления. Змінити тариф можна або на сайті постачальника, або у відділенні. До речі, подібні тарифи вже давно діють у Європі. Щоправда, там тарифів більше і вони різноманітніші. 14 видів можливостей платежів за потребление газа либо электроэнергии. Есть такие тарифы, как там равномерный, квартальный, годовой. Саме так за газ сплачує Анастасія Воронцова. Дівчина живе у Брюсселі уже 10-й рік, але досі має українські звички. Взимку вдома має бути тепло. Бельгійці, вони досить економні, і температура в оселі в зимовий період не перевищує 18 градусів. Ну, я не дуже економлю, в мене 20 градусів. Квартира невеличка, тож і рахунки за комунальні послуги теж не захмарні, каже Анастасія. В Бельгії вони зазвичай однакові щомісяця. Річну суму розбивають на 12 частин. Я отримую кожного місяця стандартну платіжку, яка об'єднує в собі і газ, і електроенергію. Тобто це є стандартних 30 євро. Скільки з них за газ, а скільки за електроенергію, мені дуже важко сказати. В платіжці лише сума. Тариф можна дізнатися в контракті, але він не зовсім точний, бо окрім, власне, спожитого газу, є плата за його доставку, податок 20% і ще ряд різних стягнень. Фіксована абонплата, кошти за обслуговування лічильників, а ще в тариф закладені певні суми, які держава збирає на зелену енергетику, субсидію, освітлення вулиць тощо. Тож вартість газу в результаті становить не більше 40% тарифу. Я взагалі не знаю, які тарифи. Але 30 євро – це сума з розрахунку на одну людину і площа квартири приблизно 50 квадратних метрів. Зими в Бельгії не такі суворі, як в Україні. Мінус чи сніг тут буває вкрай рідко. Тож і газу спалюють значно менше. На квартиру 50 квадратних метрів за рік йде приблизно 500 кубічних метрів газу. Якщо споживач використає більше, ніж передбачено тарифом, доплачує. Якщо ж менше, отримує компенсацію. Такий самий тариф діятиме і в Україні. Богдан Вербицький, Олена Абрамович та Сергій Килимник. Подробиці телеканал Інтер.